За місяць дії зернової угоди між представниками України, Туреччини, ООН та РФ через порти Великої Одеси пройшло понад 1,5 мільйона тонн зерна. Такі дані озвучила депутатка Верховної Ради України Юлія Діденко. Однак такі показники все ще непомірні з тогорічним експортом. I trust nothing that Putin does at all. The fact that he is limiting it, there is 1.5 million tons of grain, as opposed to 84 million a year ago, okay? So he is still starving the world. There's one man who is starving the world of food. He is restricting the amount of grain that can leave this port by arguing that Odessa is under attack by missiles. But only one person is attacking Odessa with missiles. It's Putin. So we have to keep pushing the blame on Putin for starving the rest of the world of Ukrainian grain and corn. Одна з основних проблем в експорті продовольства річковими та морськими шляхами є контрольований Румунією Сулінський канал. Там зберігаються великі черги через малу кількість лоцманів, що працюють суднами. Водночас зерновий коридор в перспективі мають розширити. Что дальше, мы увидим, потому что я не могу себе предположить, насколько завтра прилетит в любой из портов, и этот зерновой коридор может в любой момент закрыться. Если же расширение, какое видит бизнес, это больше номенклатура грузов, потому что получается только в порты Большой Одессы заходит только продовольственная группа. За оцінками міжнародної продовольчої програми, нині у світі близько 355 мільйонів людей відчувають проблему продовольства. Перед початком російсько-української війни Україна могла забезпечити продовольством понад 400 мільйонів осіб. The situation in Odessa is critical for everybody, right? There's a spike in world prices, there is hunger on various parts of Asia and Africa. This is a conflict in which everybody should have a stake. Even if you forget all the issues of international law, democracy, unprovoked aggression, we can't allow a hostile power to cut off critical world trade supplies. Водночас технологія виробництва зерна в Україні застаріла. Через підняття цін на світовому ринку та подорожчання транспортування вантажів українські фермери недоотримують прибуток. Якщо фракт зараз коштує 100 доларів, то ці 100 доларів не дополучає наш український виробник. Тому що покупець платить ринкову ціну, і ці 100 доларів не дополучає наш фермер. При цінах, які стартували майже 120 доларів у початку сезону, це збитки наших фермерів. Тому якщо суда підуть в Україну з добривами, чи транзитними грузами, чи якоюсь сировиною для нашої промисловості, то ці кошти будуть збережені і вони дійдуть до фермерів. Інвестування у розвиток аграрного та морського бізнесів в регіоні – один з пріоритетів для Агенції регіонального розвитку Одещини. Нещодавно одна з інвестиційних компаній погодилась ремонтувати кілька терміналів у порту Рені. Ну, на сегодняшний момент у нас очень много заявок от потенциальных инвесторов. Только на сегодняшний момент наша основная задача – связать инвесторов и власть. Для этого нужна агентство регионального развития. Мы, в свою очередь, помогаем восстанавливать экономику Украины путем инвестпроектов. Инвестпроекты все привязаны к громадам Одесской области, и развитие бизнеса в регионе – это основная из приоритетных задач. Нагадаємо, зернова угода була укладена 22 липня 2022 року між владою України, Туреччини, РФ та ООН. Документ дозволив торговельним та вантажним суднам безпечно виходити з портів Великої Одеси та доставляти аграрну продукцію по всьому світу.